Дедусь пират. Привіт, чекаю чек на повернення 50 центів. Дай. На жаль, чека немає, але є ось це. Ого, лист у прясці. Ахой, Юджине, я дуже щасливий, що ти пішов по дідових слідах і став піратом. Мені захотілося провідати тебе з перевіркою. Начищай палубу і танцюй моряцьку джигу. До зустрічі, дід Рудоборід.